Вечір пам'яті відбудеться в Закарпатському обласному драмтеатрі 16 вересня. Рівно півроку назад ворожа атака зруйнувала будівлю Донецького драмтеатру. Захід присвячений мешканцям міста, його захисникам та місту Маріуполь. Після того, як ворог розпочав війну проти України і коли був оточений Маріуполь, наші захисники відстоювали кожен метр міста і саме Маріупольський театр став епіцентром подій, на який було скинуто авіабомби. Не дивлячись на вщент зруйновану будівлю, театр Маріуполя живий. Адже українське мистецтво та культуру знищити неможливо. Відтак, за підтримки Закарпатської та Донецької обласних військових адміністрацій, заклад відновив роботу в Ужгороді. Робота не зупинена. Робота театру Маріуполя в місті Ужгород стабільна і вона триває на якісні результати, тому вже підготовлена наступна прем'єра, яка має назву «Маріупольська драма». Ця вистава побудована на розповідях акторів, які опинилися в епіцентрі трагічних подій 16 березня. Вони все це переживали. І в цій виставі актори вперше не створюють образи. Вони є самі герої, і їх історії є реальні події, є свідчення про цей військовий злочин, який вчинила Росія. За цей відносно невеликий проміжок часу митці зробили чимало. Написана була п'єса «Крик нації» про життя і долю Василя Стуса. 16 липня ми зіграли прем'єру в Закарпатському музично-драматичному театрі «Крик нації». Перед тим ми взяли участь з виставою «Маруся» за твором Ліни Костенко «Маруся Чурай» в Херсонському фестивалі «Мельпомен на Таврії». Цей фестиваль відбувався онлайн, тому що Херсон теж окупований. Після прем'єри вистави ми показали 5 аншлагових вистав тут, в Ужгороді. Потім поїхали, показали в місті Хуст глядачам. Потім поїхали, показали цю виставу в місті Львів. Це було присвячено Дню Незалежності України. Також Маріупольський драмтеатр виступав у польському місті Краків на фестивалі українського театру. Митці постійно дають інтерв'ю і розповідають світу про трагічні події у Маріуполі. Вистава буде безкоштовна. Оскільки акторам важко згадувати пережите, вона не буде йти часто. Тому митці запрошують усіх небайдужих громадян прийти 16 вересня. Перед виставою відбудеться ще один захід, присвячений місту, яке так сильно постраждало від ворожої агресії. Виставка картин Сергія Сметанкіна «Наш Маріуполь». Я хочу, щоб ви, глядачі, котрі прийдуть, гості міста і ті, хто взагалі це побачить, щоб вони зрозуміли, що це неабияка вистава, а це те, через що пройшли ті, хто там знаходився. Цей захід унікальний. Актори покажуть, як відбувалися події того жахливого дня. Велика кількість людей у театрі була через анонсований зелений коридор саме звідти. Митці привезли артефакти – ті предмети, які знаходились у будівлі під час ворожої атаки. Їх покажуть глядачам.